Мої вітання, з вами Дар'я Назарова. Ми продовжуємо інформувати вас про діяльність запорізьких підприємців в умовах війни. Сьогодні розкажемо про різні напрямки бізнесу від розважальних закладів до роботи медичних установ. На черзі історія дівчини-стиліста, яка тільки започаткувала власну справу, відкрила не просто студію, а цілий фешн-простір для жінок. Війна, як і багатьом, перекреслила всі плани, проте підприємиця не опускає рук, продовжує працювати та допомагати військовим. Ольга – власниця студії. Жінка багато років працює стилістом. У вересні минулого року вирішила відкрити власну справу. До своєї мрії йшла довго, адже хотіла створити щось більше, ніж просто шоурум. Це було створено не просто як магазин одягу. Я його створювала для своїх клієнток, для консультування. Я тут проводила івенти. Я також проводила тут курс «Сама собі стиліст», і це була остання подія, яка сталася тут до війни. Я планувала тут зустрічатися з дівчатами, консультувати їх, вдягати їх, проводити консультації, проводити різноманітні лекції. Спочатку, зізнається дівчина, було трохи страшно відкривати власний бізнес. Адже консультувати та допомагати жінкам знайти свій стиль – це одне, а керувати власним бізнесом – більш відповідальна та складна справа. Я не розуміла, чи вийду я в нуль, чи буде в мене прибуток. Я не дуже розуміла, тому що я не хотіла перетворюватися на магазин одягу. Я хотіла простір. І я вважала, що, звичайно, якусь більшу частину своїх коштів я буду заробляти як стилістка. І речі, які тут є, то вже бонус. Я можу запропонувати їх своїм клієнткам, або своїм підписницям, або тим, хто не має змоги до мене звернутися як до стиліста, як до професіонала, але хоче отримати від мене якусь невеличку консультацію. І дівчата могли прийти до студії і отримати і безкоштовну консультацію, і придбати собі якусь обновку. З самого початку війни дівчина доєдналася до волонтерського руху. Вона допомагала збирати та фасувати речі, необхідні медикаменти та засоби гігієни нашим захисникам. Зараз вона продовжує допомагати в туристичному центрі, де створили гуманітарний штаб. Я там, знаєте, такий волонтер, перший, куди пошлють. Тож я можу бути там, я можу піти до іншого штабу, сортувати перев'язочні матеріали, або сортувати консервацію, або складати і сортувати дитячий жіночий одяг, або поїхати і рахувати вагони з гуманітаркою там, де вони стоять. Тобто я роблю ось це 4-5 днів, а 1-2 дні у тиждень я приходжу сюди. Нині дівчина проводить акцію на підтримку військовим у соціальних мережах. Стилістка розпродає свій гардероб, а всі вилучені кошти відправляє на допомогу Збройним силам України. Наразі я проводжу тут лише ту акцію, яка була у мене в інстаграмі, яка так дуже зацікавила всіх дівчат. Я розпродаю свій гардероб на... Міняю його на форму ЗСУ. Я привезла сюди десь 85% власного гардеробу. Я продаю їх по дуже смішним цінам. Чому я це роблю? По-перше, тому що я дуже-дуже сумую за своєю роботою. І в мене робота така, що я роблю дівчат не тільки красивими, але й щасливими. А наразі у нас такий час, коли щасливими відчувати себе, якщо навіть відчуваєш, то відчуваєш потім якусь провину за те, що ти що-небудь купив, але або купив кави. Тож, наразі я хочу, щоб дівчата прийшли до мене, забрали мою річ і були впевнені в тому, що вони носять плаття, яке перетворилося на клаптик форми ЗСУ. Через складну ситуацію з постачанням речей за кордону, літню колекцію дівчина не отримала, тож нині робота у повному обсязі призупинена. Проте у студії можна придбати речі на зимовий та весняний період. Я розпродаю лише ті речі, які лишилися. Я не роблю інші нові замовлення, я не замовляю літню колекцію. Я цього всього не роблю, тому що я не впевнена в тому, що мій груз просто доїде з Туреччини. Я не знаю, чи це станеться чи ні. Я наразі розпродаю просто те, що лишилося. Я розпродаю свій гардероб і, звичайно, як стилістка я наразі не працюю. І коли буду працювати, я навіть не здогадуюся. Як і всі українці, Ольга чекає на перемогу та не збирається полишати рідне місто. Адже сьогодні всі ми робимо максимум для того, аби мирні часи настали якнайскоріше. Я чекаю на перемогу 24/7. І я насправді так вірю у хлопців ЗСУ. По-перше, вони будуть дуже кльово вдягнені, і ми з дівчатами їм у цьому допоможемо. А по-друге, я навіть лягаю спати у піжамі. Після перемоги, зізнається стилістка, має амбітні плани щодо розвитку студії. Так дівчина вже розмірковує, яку колекцію речей презентує жінкам та які кольори обиратиме.
я привезу сюди літню колекцію, і вона буде просто неймовірною. Я виберу найяскравіші кольори, і навіть для тих, хто дуже полюбляє Total Black, я буду вмовляти їх, що життя воно дуже коротке, і його потрібно дуже цінити. Яскрава колекція, нові івенти. У мене насправді на березень місяць були зовсім інші плани. Я планувала тут декілька лекцій крутих, класних для дівчат. Тож після перемоги ми це особливо зробимо. Ольга закликає всіх запоріжців продовжувати свою діяльність, не падати духом, вірити в наших захисників та допомагати їм, прикладаючи до цього максимум зусиль. І все буде Україна! Цей бізнес не припиняє свою діяльність, а ще й робить щоденний внесок у підтримку українців. Мова про місцевий грузинський ресторан. Нині там не лише радо зустрічають відвідувачів, а й готують для наших захисників. Детальніше в сюжеті. З 8 ранку і до вечора ресторан «Ван Гогі» готує в умовах воєнного стану для української армії та вимушених переселенців. Вже більше місяця колектив добровільно взяв на себе обов'язок годувати наших захисників. На допомогу закладу харчування прийшли волонтери, Червоний Хрест та жителі Запоріжжя. Мы понимали, что нужно, наверное, делать то, что у нас лучше всего получается, а лучше получается у нас готовить еду. Поэтому вышли мои ребята и, соответственно, начались поиски, кому готовить это все. Начиналось тоже все очень сумбурно. Я просто бежала в блокпосты, я спрашивала, кому нужно, представлялась, кто я, что я, что мы можем сделать. Поэтому поначалу мы отвозили еду на блокпосты, потом в солдатский привал. Нині за один тільки день кухарі готують близько 200 порцій їжі для захисників. Це перші страви, хачапурі, хліб та напої. За березень волонтери доставили на передову більше 2000 порцій. Передають, зокрема, по Запорізькій області, а саме під Васильівку, селища Балабіно, Біленьке та інші. Запрос на город, его как такового не было, потому что всех всего хватало. Соответственно, ну, как бы мы помогать хотели, поэтому мы решили попробовать работать с не городом, те, кто за чертой Запорожья находится. Поэтому начали потом вывозить туда это все. То есть нашлись волонтеры, которые туда ездят, соответственно, у нас есть определенное количество порций, определенные графики, по которым мы вывозим это все, и вывозим за город. Також ресторан годує вимушених переселенців. Щодня з 11 до 14 години кожен переселенець безоплатно може відвідати грузинську кухню. За 10 днів до ресторану завітало вже більше 100 переселенців. Одна з таких є пані Світлана з донькою Софією. Вони 4 квітня виїхали з Пологів. У місті залишився її батько похилого віку. Відверто каже, що морально важко перебувати у статусі переселенки, але й маленькій дитині нелегко адаптуватися до нових умов життя у чужому місті. Мы сидели до последнего, до того момента, пока моей сестре в дом не прилетел снаряд. И они собрались выезжать, и мы поехали вместе с ними. Волонтеры делают огромную работу. Без волонтеров очень тяжело. Без жилья, без пособий, без продуктовых наборов. Мы сегодня получали продуктовые наборы тоже здесь, в центре для переселенцев. В мережі 5 ресторанів, один з них перебуває у Маріуполі біля драмтеатра. Після того, як окупанти розбомбили театр, доля ресторану невідома, однак у Запоріжжі підприємство продовжує свою роботу для містян. Тут більше грає людський фактор, і більше не як ресторану, а як людям допомагати. Тобто ми вважаємо, що всі люди, ми як сім'я одна. И считаю, что она в семье помогает друг другу. Я рад, что я могу что-то помочь, как-то преподнести это все. Потому что каждый человек может оказаться в такой ситуации. И тут важна сплоченность и знать, что есть тот, кто тебе поможет. Сам ресторан з початку війни змінив формат роботи. Проте головне залишилося незмінним – якісне та своєчасне обслуговування і любов до своєї справи. Сьогодні заклад працює у повному обсязі, є також і доставка замовлень додому. Нині ресторан грузинської кухні забезпечений всім необхідним для подальшої роботи на користь української армії та підтримки вимушених переселенців. Колектив продовжує тримати кулінарний фронт та допомагати малому бізнесу. Сімейна справа, яка давно переросла у діяльність всього життя 4 поколінь. Мова про стоматологію «Фамілія». Це сучасна клініка з новітнім обладнанням, професійними працівниками та любов'ю до своєї справи. Як зараз працює стоматологія? Далі. Стоматологія «Фамілія» відкрила її 3 роки тому. Це сімейна справа. Сергій Дем'янов, власник, чоловік, зазначає, сучасна клініка – це результат сумлінної праці цілої династії. Стоматологію ми давно і пишаємось тим, що зробили стоматологію родовим ремеслом. Ми створили сімейний бренд, який існує десятиліття. Фамілія – це історія більше не про бізнес, а про комфорт для людей. Колектив, пацієнтів, клініка, де є душа. І тут все, як має бути.
Сама клініка спеціалізується на наданні терапевтичного лікування та повного відновлення зубного ряду з використанням протезів. На території центру приймають профільні спеціалісти. Серед основних напрямків роботи – хірургія, естетична стоматологія, імплантація, реставраційна стоматологія, пародонтологія. З початку війни клініка активно займалася волонтерською діяльністю, допомагали військовим та теробороні. Нині роботу самої клініки поновили, хоча графік роботи та склад колективу лікарів трохи зазнав змін. З початку війни багато чого змінилось. Хтось з хлопців пішов в ТРО, а хтось тимчасово поїхав на захід чи за кордон. Ми, як і всі навколо, беремо участь в волонтерському русі, як по стоматології, так і взагалі. Стоматолог – лікар, до якого ми часто звертаємося при виникненні найменшого болю в зубах. Він оглядає ротову порожнину і надає першу допомогу. Серед працівників клініки Діана. Дівчина працює тут з 20-го року, надає різні послуги від огляду та консультації до терапевтичного лікування. Запорукою успіху в такій кропіткій роботі вважає самовдосконалення та постійне навчання. Стоматологія – це такий мікс медичних знань і психології. Тому ми комбінуємо завжди медичну практику, клінічний розум і одночасно допомогу психологічну для пацієнта, бо кожен пацієнт є унікальним, і тому багато проблем пов'язані з недостатньою кількістю уваги або одразу ж таки з медичною проблемою. Тому коли ми можемо поєднати зусилля, тоді ми можемо перемогти проблему. Сьогодні в стоматологічному центрі продовжують допомагати нашим захисникам і на професійному терені. Для військових розробили спеціальну програму знижок. Захисників з гострим болем тут приймають на безоплатній основі. У нас діють особливі умови для бійців ЗСУ, для тероборони та для переселенців з Маріуполя. Ми завжди готові їм допомогти. І ще наша клініка завжди займається волонтерською діяльністю, окрім цього, бо ми зараз в рівних умовах, і це можуть бути речі, це можуть бути продукти харчування. У нас є багата спілка стоматологів, яку я знаю, і кожен з них, з ким ми спілкуємось, вносить якийсь окремий вклад в нашу перемогу. З початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України клініка працювала. В нинішніх умовах тут намагаються надавати професійну допомогу у повному обсязі. Від початку війни ми намагаємось підтримувати роботу нашої клініки, бо в нас є багато зобов'язань перед пацієнтами. Окремо увагу наділяємо технічній лабораторії, бо зараз не всі мають спромогу доробити протезування або якісь складні випадки. Намагаємось довести етапи протезування до кінця, бо маємо змогу для цього. У нас є окрема лабораторія на другому поверсі, тому декілька клінік звертаються до нас, щоб забезпечити їх коронками або іншими конструкціями у час війни, коли багато лабораторій або працівників відсутні у місті. У клініці зізнаються, багатьом лікарям пропонували роботу за кордоном. Проте у стоматології фамілія впевнені в перемозі України. Фахівці хочуть працювати на рідній батьківщині, розвивати свою справу та підтримувати країну. Хочу сказати, що незалежно від пропозиції роботи за кордоном, ми залишаємось тут, ми віримо в нашу перемогу, ми хочемо працювати в вільній, незалежній Україні. Та слава Україні! На базі стоматологічної клініки працює лабораторія. Завдяки сучасному обладнанню тут виготовляють коронки, проводять імплантацію зубів та протезування в надшвидкі строки. При цьому на якість кінцевого результату такі терміни не впливають. Раніше ми, до воєнний час, ми дивились трохи на інші метрики. Це була швидкість виконання, якість виконання, да, і, звичайно, фінансова, да, там, вигода. Але з початком війни ця концепція отримала інший погляд, тому що ми змогли виконувати, в принципі, роботи дуже швидко. Адже 24-го числа, коли це все почалося, багато робіт і наших, і інших лікарів були всередині роботи. І багато лікарів поїхало, багато техніків поїхало, тому ми закінчували дуже швидко наші роботи. Буквально за день, за два ми могли виконати ті роботи, які ми відкладали на тиждень, на два, на звичайний срок, який був довоєнний час. Але потім це скоротилося до одної чи двох діб на виконання будь-якої роботи. Тому, маючи
повний закритий цикл виготовлення будь-якої роботи. Це може бути коронка, це може бути вінір, протез, роботи на імплантах. Ми можемо це виконати буквально день в день або на наступний день, що дає можливість приїжджим пацієнтам швидко закінчити та робити свої справи. Це дає можливість нашій волонтерській роботі з приводу бійців ТРО зробити ці роботи в день їх приїзду. Зараз лабораторії налагодили ціле виробництво. Тут виготовляють вініри, коронки на замовлення інших стоматологічних клінік по всій території країни. Для лікарів ми також виконуємо роботи, адже багато лікарів втратило своїх техніків. Вони поїхали за кордон чи просто припинили свою працю, тому ми співпрацюємо з іншими лікарями, які дають нам ці роботи на вигляд та виготовлення у місті та по Україні, Дніпро, Київ, Львів. На базі стоматології та сучасної лабораторії організували спеціальні курси для студентів медичного університету, вже діючих лікарів та техніків. Започаткували їх ще минулого року. Маючи такий багаж знань нашої сімейної, ми вирішили їм ділитися, оскільки це, ну, має багато переваг, і для інших лікарів та техніків також буде цікаво дізнати щось з нашого власного досвіду. Тому ми вирішили з минулого року проводити на базі клініки курси. У нас є спеціальна аудиторія, все обладнання для цього. Тому ми проводили курси для лікарів на базі клініки і університету. Це така була колаборація. Декілька курсів провели. Зараз, оскільки навіть вищі учбові заклади закриті та не проводять учбові протези, ми також трошки призупинилися, але думаємо відновитися якомога раніше. В стоматологічній клініці дуже чекають на завершення війни та перемогу України. Всіх захисників зустрічатимуть як герої. Головне сьогодні, зазначають лікарі, об'єднатися та не зупиняти свою роботу за можливості і допомагати нашим військовим. Тільки у такій колаборації, впевнені стоматологи, наша перемога не змусить себе чекати. Кожному, хто не на передовій, боронити свій фронт, в когось це економічний, в когось лікарський, дбати про здоров'я, у когось освіта. Тому стояти на своєму місці, не вважати, що він щось недороблює, якщо він навіть не воює, тому що кожен робить свою справу, яка виходить в нього краще. І ми також. Після перемоги у стоматології «Фамілія» планують і надалі удосконалювати свої знання, запроваджувати інновації у роботі та розвивати сімейну справу. Від будівельного бізнесу до сімейної виноробні. Місцевий підприємець Руслан Лопатко поблизу Запоріжжя висадив виноградники та започаткував доволі успішну справу. Чоловік викупив територію, побудував невеликий житловий комплекс, куди й переїхав разом зі своєю родиною. У довоєнний час бізнесмен влаштовував там гастрономічні вечори та проводив екскурсії. Як зараз працює сама виноробня – у нашому сюжеті. Руслан – власник виноробні. До переїзду зі своєю родиною в це мальовниче місце у чоловіка був будівельний бізнес, але мав мрію для втілення її кардинально змінив вид діяльності. Так, у 2014 році він висадив свій перший виноградник. Спочатку це було хобі, яке потім доволі швидко переросло в улюблену справу. Для мене це був один із видів бізнесу. Тобто до цього будівельний бізнес 30 років займався. Вот. Ну, интересно было попробовать. Я считаю, что за украинским вином большое будущее. Минулого року, зізнається чоловік, за сезон виробили більше 13 тонн крафтового вина. Нині родина виготовляє різні види виноградного напою, є експериментальні проби виключно за авторською рецептурою. Господар виноробні зазначає, процес виготовлення напою досить довготривалий. Від моменту дозрівання винограду до розливу готового продукту проходить майже рік. Кожна гронка винограду відбирається вручну, аби гілки та листя не потрапляли у переробку. Виноград робиться у спецмашині, отримана суміш проходить проби, далі її переливають бочки та стартує процес бродіння напою. Через деякий час вино переливають у пляшки, закупорюють та вручну наклеюють етикетки. Пляшки зберігаються у погребі при температурі 11-12 градусів. Для запорізького регіону виноділля дуже рідкий случай. Обычно ми, коли говоримо про українське вино, то говоримо або Закарпаття, або Одеса, або Херсонська область, Ніколаївська область. В Запорожье мы
з ліцензією, з правом на виготовлення сухого вина, єдинственне. Виноробня – це ціле мистецтво, впевнений Руслан. Тому сьогодні він ламає пострадянські стереотипи, які склалися у суспільстві, виготовляє вино за європейською рецептурою. Зараз навіть в такий нелегкий час виноробня працює. Вино постачається в магазини та ресторани Дніпра, Львова, Харкова, Одеси та інших міст. Одна пляшка коштує близько 150-200 гривень, залежно від виду. Бізнес продовжує свою діяльність, але з початку війни обсяги продажу впали. Підприємці – це хребет економіки України. Конечно же, нужно прилагать все усилия, чтобы происходил обмен деньгами, обмен энергиями. Тогда обязательно выплачивать все налоги. До процесу виготовлення вина щоразу долучається чимало людей. Деякі з них не змогли залишитись осторонь, коли розпочалась війна, тому пішли до тероборони чи поповнили лави ЗСУ. Пан Руслан залишився в тилу і почав волонтерити. Ко мне обратились за пробкой. То есть для коктейля Молотова ребята разработали тему, что, чтобы не испарялся продукт, нужно его закупоривать пробкой. И у меня была целая коробка бушной пробки. Мы же открываем много вина, разливаем. И я собирал пробку, и из нее когда-то хотел сделать такую карту Украины. Ну, так в пробках. Вот. Ну, там порядка 3000 тих пробок було. Ну, йшли на війну. Бутилку бушну забирали. Сам погріб містить декілька залів. Це не тільки невелика виноробня, тут родина зберігає і старі раритетні речі. А в цій кімнаті для відвідувачів та гостей в мирний час влаштовували фотопоказ. На слайдах історія, з чого господарі починали, як висаджували виноград, збирали його та виготовляли своє перше вино. Тут же на території є багато цікавинок, якими Руслан дивує гостей. Є залишки старих млинів, котрі господар викупив та прикрасив подвір'я. Поряд із будинком є і ось такий оглядовий майданчик. Саме сюди, особливо в літній період, полюбляли приходити гості, аби побути на самоті та помилуватися природою. Проводили тут і гастрономічні вечори. Для гостей влаштовували екскурсії та дегустацію вина. Такий вид діяльності, впевнений господар, не лише приклад успішного гостьового бізнесу, а й цікавий та насичений час для самих господарів та їх друзів. Зараз власник виноробні планує поновити екскурсії, адже чоловік впевнений, бізнес повинен працювати та приносити користь. У Запоріжжі попривоєнний стан крафт набирає все більшої популярності. Так у нашому місті працює магазин натуральної екологічно чистої продукції. Всі товари закуповуються у власних виробників, на фермерських господарствах та приватних сироварнях. Про те, як розвивається саме цей напрямок бізнесу – далі в сюжеті. У крафтовому магазині представлена різна продукція. Тут ви можете знайти все від домашнього меду, натуральних сирів та ковбас до корисних солодощів на будь-який смак. Відкрили крафтовий бізнес минулого року напередодні новорічних свят. А почалось все з простої пекарні. Хлібопекарня «Пані Булка» почала свою роботу десь 3 роки тому. Обслуговувала напрямок хорика. А згодом почали цікавитись місцеві жителі, знайомі, і просити хліб для них випікати. Тому, я колись казав, з Тісом виникла ідея зробити це не стільки магазин, скільки хаб, для того, щоб могли свою продукцію представляти наші крафтові виробники, ну, у тому числі і хліб. З початку війни почали виготовляти ось такий подовий хліб, роблять його не у формах, а власноруч. З перших же днів випікали його для лікарень, перинатальних центрів. Крім того, почали відправляти в організації, які нині займаються допомогою переселенцям. Він робиться вручну, як і весь наш хліб, але технологія дозволяє повисити пропускну способність нашої невеликої пекареньки. І ми нашим колективом вирішили, прийняли рішення, що після перемоги, обов'язкової перемоги, цей хліб залишиться у нашому асортименті назавжди. Вся продукція, представлена у крамниці, закуповується у крафтарів з різних куточків країни. Проте переважна більшість товару із Запорізької області. Нині в умовах війни трохи змінилися постачальники, зазнав змін і сам асортимент. Навіть в таких складних умовах тут у крамниці збільшили кількість продукції.
Увесь наш бізнес був ґрунтований на постачальниках, здебільшого атошниках, які змогли там після 15, 16, 17 років відкрити свої підприємства, свій бізнес, якісь фермерські господарства, та почали виробляти там різні колбаси, сири та інше. От. Але, на жаль, знову ж таки, з початку повномасштабного вторгнення Росії до України, велика кількість наших постачальників пішла служити до лав Збройних сил України. Тож, трошки, звичайно, ми маємо деякі проблеми з постачанням. Але з'являються і нові постачальники, котрі не тільки займаються виробництвом, а ще й волонтерять. І за виручений кошт завдяки нашій крамниці вони там допомагають армії. Додались у нас сухі суміші борщів та різних супів. Там і гороховий, і суп з чечевиці, що там тільки нема. Додалось, звичайно, сало копчене. Деякі постачальники, які пішли на війну, так, вони припинили своє виробництво, наприклад, ковбаси там і так далі, тож довелося заміняти іншими постачальниками-виробниками. Сама крафтова крамниця об'єднала однодумців не лише по бізнесу, а й за громадянською позицією. Багато продукції, представленої на полицях, виготовлено у господарствах колишніх учасників бойових дій на Сході. Багато з колективу і нині боронять нашу державу від загарбників. Спочатку війни магазин не працював, проте буквально за декілька днів від початку вторгнення Росії на територію України поновив роботу. Зараз ми працюємо з понеділка по суботу. От. І десь з 10 до 17 до 18. І враховуючи комендантську годину, ми теж підстроюємо наш робочий графік. На майбутнє після перемоги тут планують розвивати свою справу, проводити крафтові ярмарки та відкривати нові магазини. А тиждень тому тут на базі крамниці для своїх покупців організували зустріч з крафтарями, аби люди могли скуштувати продукти та поспілкуватися з виробниками. Вести ярмарки, зустрічі з виробниками, крафтовиками ми вже пробно відкатали. Тобто у нас приїхали всі наші постачальники-виробники, там зустрілися між собою, познайомилися з нашими покупцями. Покупці мали змогу подивитися, що в нас є, скуштувати це та для себе вирішити, чи то їх продукт, чи то не їх. Зараз власники крамниці активно займаються і волонтерською діяльністю. Твіст та команда організували цілий центр під назвою «Що ти, дядя?». Почалося на другий день повномасштабної війни. У мене є друг, який з першого ж дня поїхав збирати ліки для постраждалих від бойових дій. От. І я перший день просидів вдома, а потім поняв, що я не можу більше сидіти. Ну і написав йому, що ти, дядя, що ти там робиш, давай буду допомагати. От, отак от нас було спочатку двоє, а наразі наша банда налічує близько 30 людей. Займаємось дуже багато чим. І поставками з Польщі, з Канади. У нас є координатор, котрий контактує з консульствами Японії, з Чехією, Нідерландами. Що ми робимо? У нас поставки ліків у лікарні, у роддома, пологові будинки. У нас виробництво бронепластин з броньованої сталі, спеціалізованої сертифікатами та всім іншим. У нас роблять павербанки для Збройних сил України, щоб вони могли заряджати там рації, мобільні телефони і так далі. Зараз наша банда перепаює акумулятори для реактивних систем NLAV, щоб вони були там більш ємкі. І будемо пробувати зараз робити акумулятори для тепловізорів. Багато чого, багато. У нас є і адресна допомога до біженців та переселенців, там памперси, дитяче харчування та інше. Щодо соломи, солома змогла сама зробити з себе такий собі волонтерський, наче хаб, я навіть не знаю, як це назвати, але змогли налагодити випікання хлібу для тих же лікарень і так далі. Тут вірять та чекають на перемогу України. На своєму фронті роблять для цього все можливе та максимально підтримують наших захисників. Хлопці, все буде добре, ми вас завжди підтримуємо. От. І коли ви берете ще одного орка у полон, завжди в них спитайте, що ти, дядя, приїхав
Слава Україні! Крамниця реалізовує продукцію не лише на місці, а й постачає її до запорізьких ресторанів та кафе. На території магазину виготовляють випічку на різні смаки. А ще тут розробили та удосконалили рецепти. Здавалося б, звичною для нас страви вареників є навіть з чорнилами каракатиці. Покупці задоволені, деякі товари розкуповують одразу в перший же день. Людям до вподоби натуральні крафтові продукти. Тому, зазначають співвласники крамниці, після перемоги мають багато амбітних планів з розширення асортименту та розвитку справи. Працює у Запоріжжі і сучасний центр остеопатії. Там надають широкий спектр послуг. При цьому працівники доєднуються і до волонтерського руху та допомагають нашим захисникам. Детальніше про діяльність медичної установи – далі у сюжеті. Дар'я – власниця центру остеопатії. За освітою, жінка-медик саму установу відкрила ще у 2020 році. Це була мрія дівчини – створити не просто медичний центр, а зробити з нього місце, де люди зможуть не лише відновлювати, а й посилювати власне здоров'я. Остеопатія стала для мене логічним продовженням, логічним і практичним продовженням моїх неврологічних знань і допомагає розуміти тіло людини краще і краще допомагати. У центрі функціонує декілька кабінетів. Приймають різні фахівці – від реабілітологів, логопедів до остеопатів. Сьогодні у самому центрі надають широкий спектр послуг. Переважно це проблеми опорно-рухового апарату, також це неврологічні проблеми, логопедичні розлади, це супроводження лікування у ортодонтів, це робота з дітьми від нуля та робота зі спортсменами, з відновленням. Іноді мені здається, що легше назвати ті патології, з якими ми не працюємо. З початку війни робота зазнала змін. Потік клієнтів трохи зменшився. У мирний час відвідували установу переважно мами з дітьми. Взагалі, зазначають фахівці, необхідно малечу показувати спеціалісту самого народження. Якщо ми будемо брати закордонні остеопатичні осередки, то в деяких країнах Європи остеопати знаходяться в самому роддомі. І вони оглядають дитину одразу після народження. Адже процес народження є дуже травматичним для дитини. І несе багато наслідків для її подальшого життя. З перших днів повномасштабної війни тут у центрі роботу не зупиняло. Спочатку працювали в режимі онлайн та надавали консультації клієнтам. Всі мої співробітники – жінки, тому до тероборони ми не пішли. Так, кілька співробітників покинули країну тимчасово. Психолог, наприклад, приймає в нас тепер тільки в онлайн. Але всі останні продовжили свою роботу. Перший час ми працювали в онлайні, адже знаємо багато технік самодопомоги. А потім перейшли на офлайн заняття під запис. Фахівчиня зазначає, особливо в нинішніх умовах люди страждають в першу чергу від емоційної напруги, яка позначається на здоров'ї в цілому, тому вкрай важливо відвідувати остеопата. Будь-який психічний стимул, він накопичується в нашому тілі. Якщо цих стимулів багато, то багато осередків напруження будуть з'їдати нашу життєву силу, нашу ресурсність. Тому ми відчуваємо себе нібито добре, але не маємо тієї сили, щоб достатньо протистояти навколишнім загрозам, навколишнім викликам. І якщо ви помітили по собі, то перший час ми мали дуже великий ресурс. Волонтери, вони бігали майже цілодобово, а потім наступає такий стоп, коли вони звалюються з ніг і вже нічого не можуть зробити, наступає вигорання. Ми можемо профілактувати це вигорання. Ті люди, які зараз до нас звертаються, вони приносять на собі дуже багато психосоматичних скарг. Люди, які приходять до нас з болем в попереку, який має чисто фасціальний характер. Так, бувають болі, які ми отримали через невдалі рухи. Є люди, які приходять з болем у плечах та головним болем. Вони ходять на масаж, їм стає легше, але вони не завжди отримують максимальне розслаблення. Дуже часто зараз на моїх прийомах плачуть. Плачуть, не мов би, ні звідки. Просто у людей течуть сльози, бо вони відпускають всю ту напругу, яка накопичилася у їхньому тілі. Дар'я разом зі своїми працівниками сьогодні активно доєднується до допомоги і нашим захисникам. Ми допомагаємо захисникам адресно через волонтерів. Також в нас є кілька днів, кілька безкоштовних прийомів у кожного спеціаліста для захисників з ЗСУ та з територіальної оборони. Маємо знижки для їх родин.
У центрі після війни планують проводити реабілітацію та відновлення наших військових. Спеціалісти вже розробили відповідні відновлювальні програми. За цей час ми здобули вже досвід роботи з вибуховою травмою. Ми знаємо, що можемо ефективно допомогти цим людям. І я думаю, що дуже багато наших зусиль піде саме на відновлення бійців з фронту. Я вірю в те, що перемога настане. Я вірю в те, що ті виклики, які кидає нам сьогодення, вони призначені для того, щоб зміцнити нас, вивести на новий рівень усвідомлень і якби кришталізувати всю сутність українця. Тому ми в вас віримо. А я знаю, що віра – це один з найголовніших факторів, які сприяють перемозі. Остеопатія сьогодні – це в першу чергу безпека та комфорт для людини. Тут у центрі вам нададуть широкий спектр послуг, допоможуть не просто поновити здоров'я, а й навчать, як правильно дбати про себе. Для жінок у положенні тут розробили цілу програму зведення вагітності та проводять післяпологову остеопатичну корекцію. А ще у самому центрі вірять та чекають на перемогу України. А вже після війни, зізнається власниця установи, має амбітні плани щодо розвитку своєї діяльності. На цьому в мене все. З вами була Дар'я Назарова. Побачимось в ефірі телеканалу МТМ. Все буде Україна!